Вітайте нашу землячку з Луківщини, лауреата державної премії імені Тараса Шевченка, народну артистку України Аду Роговцеву. Рідні мої, ви бачите, що то за люди на Сумщині? Що то за земля така, де народжуються такі світлі таланти, де такі гарні обличчя, де така щедра, добра, людська душа? І, може, не кожен на Сумщині пише вірші, але всі без винятку Сумщини – поети. І через те я не боюся сьогодні серед своїх прочитати свої аматорські вірші. Я змінюю адреси, розмінюю життя. Актриса професійна і трішки поетеса. Що сталося, те вже сталося, немає вороття. Дівчатко, жінка, мати, онукова бабуся. Так і було, і буде, все змеле млин життя. Я жорна зупинити зухвало не беруся, аби не залишити полови та сміття. Роздмухую пилюку і землю обробляю, вирощую садок. Проходять болем серця і зустрічі, і розлуки. Лишається хіба що віршований рядок. Яка ж бо я хороша у селі, наче крізь срібне решето просіяна. І тата голос чується з землі, і мама озивається покійна. На своїм подвір'ї у селі старість зустрічаю, Бог звелів. На піску, а підняла садок, і веселе моренько квіток. Сонце обціловує мене, добрий вітер хати не мине. І всміхається до мене Божий світ, їжачок і вуж, собака й кіт. Ластівка гніздо спокійно в'є, їй моє подвір'я як своє. Стелять килим трави спориші, лоскотно і весело душі. Воду п'ю, колодязьну блакить, Господи, яке бо щастя жить. Святом вас, рідні! Святом!